Все-таки Кременчук. Пугачов стріляє по воротах, хоче заробити вкидання, не вдається йому цього зробити. Коляда! 2-1 Дніпро у грі. За хвилину 25 кидок з розвороту від капітана Дніпра і шайба в ближній дев'ятці. Дочекалися на сам кінець третього періоду херсонські вболівальники взяття воріт від своєї команди. Але цього замало. Потрібно відігрувати ще одну шайбу. Ось навіть такий вболівальник є сьогодні на арені «Фаворит». Дивимося ще раз. Капітан Дніпра не став шукати варіанти. Просто несподівано, з розвороту, навіть не дивлячись.